Призначений для ураження легкої, так і тяжкої техніки. Саме найбільше цікаве це танк. Дуже зручний і не потребує багато зусиль, і вчитися на ньому дуже просто. Ми готуємо майбутніх джавелінщиків. Трошки даємо бази теоретичної. Все інше це вже просто дрібна моторика рук. Якщо людям лишнього нічого не давати, давати все чітко, пояснювати спокійно і стільки, скільки людині треба, все дуже швидко виходить, все просто, і вони потім йдуть в бій і роблять діла. Ракету активував, зафіксував, вона вилетіла, їй не треба вже її вести до цілі, вона вже сама знаходить собі ціль. Калібр даного комплексу складає 127 мм, ми завжди готові їх використати на полі бою.